диско для двох. Репер Потап відсвяткував 39-й день народження домашньою вечіркою у стилі 70-х. І, здається, гулянка була тільки для двох. Принаймні, інших людей на світлинах, які опублікували і Потап, і Настя Каменських, не було. Але парочка погуляла на славу. Численні блискітки, диско-шари під стелею, візочок у стилі супермаркетів і торт у вигляді діджейського пульта. А все тому, що самоізоляція – не привід відмовлятись від свят. Тим паче, найдорожча людина і так поруч, а значить, гулянка вдасться. До речі, того дня іменинника привітав увесь шоу-бізнес. Дантес, Наталія Могилевська, Оля Полякова та багато інших зіркових друзів зичили Олексію Потапенку. Усього найкращого. А хтось іще й подарував подарунок, про який ПТП навіть написав нову пісню. Всім на день рождения дарят разную хрень, а мне вот взяли, подарили сирень. А тепер спробуйте викинути із голови ці рядки. От уже хто знається на тому, як зробити хіт.